На пункті пропуску Ужгород-Вишня-Нємецьке за вихідні зібралося понад 150 вантажних автомобілів. За годину прибувало близько 20 автівок. Відповідно, виникла черга. Утім, як стверджують прикордонники, це нормальне явище, оскільки у Словаччині діє заборона на рух вантажівок у вихідні. Прискіпливо за кордоном вивчають і вантаж, який перевозить фура. Словаки сканують 100% автівок. Українці ж дещо спростили процедуру перетину кордону для пустих фур. Транспортні засоби, які тут без вантажу, вони виділяються в окрему смугу руху безпосередньо в пункті пропуску і так само в'їжджають на суміжну сторону по окремій смузі руху. От на суміжній стороні вони не скануються, тобто проводиться візуальний огляд і вони проїжджають. Це всі машини, які тягнуть тенти, от бочки і термічки. От, тобто це порядка 45% всіх транспортних засобів, які перетинають українсько-словацький кордон на виїзд з території України. Ще одна з причин затримки на кордоні – кінець року. У перевізників закінчуються дозвільні документи, що видаються на рік. Відтак вантаж намагаються доправити ще до новорічно-різдвяних свят. Безпосередньо тепер це те, що російські перевізники на сьогоднішній день не мають польських дозволів. Значна кількість транспортних засобів була перенаправлена на словацький кордон, на Україну-Словацький кордон. От на сьогоднішній день із станом на цю годину із загальної кількості 85 транспортних засобів 37 є росіян. Українські колеги запропонували словацьким збільшити пропускну спроможність. Тепер за зміну словаки оформляють понад 150 фур. Визначилися із завданнями для українського боку. Починаючи від збільшення пропускних операцій, встановлення нормального режиму на чергах, шляхом виставлення наших прикордонних нарядів інпровенційного забезпечення, роз'яснення роботи з водіями, наведення нормального порядку, санітарно-гігієнічних умов. Напруга на кордонах триватиме до 25 грудня, переконують посадовці. У подальшому планують через радіопередачі скеровувати водіїв на ті пункти пропуску, де немає накопичення вантажівок.